не ходив на менших, то ходить на менших. Оленка, на оцік ще зараз станеш. Доси зараз оцік. Не станеш. Даня, Сьомін, ви куди? А ми доіграли, вийшла. Ви дограли? Так. Так, пора урок прийти. А, я спитаю там як. Дай Олеці пройти. Давай, я тебе подержу спочатку. Или вообще поддержишься? Вот это поддержка. Я тебе прошла.